На протязі всього літа Центр дитячої та юнацької творчості проводить міський конкурс «Арт-подвір'я». Приємно, що до нас надійшли фотокартки від бульвару космонавтів, це магазин іграшок Ломоносова 101А, Ломоносова 101, Європейська 15А, Європейська 20, Левенецького 37 та 43, Циолковського 22, 6 вересня 37, Безнущенка 5, Шмітта 33, Ломоносова 154, чудовий будиночок на Новоселовці та Октябрська 168. Міжнародна організація з міграції та народ Японії підтримують цей конкурс, а ви, шановні, можете стати членами нашого журі «Приз зрительських симпатій». Вибирайте подвір'я, яке вам сподобалось за номером, і пишіть в коментарях. Ви вже наступного тижня узнаєте переможця.